Григорій Йосипович Кузик, ветеран війни, герой соцпраці, пішов з життя 10 років тому. Задля вшанування пам'яті видатного аграрія Бершадщини у селі Шляхова заснували турнір з малого футболу. Коли подумалось о том, чтобы чтить память этого известного выдающегося человека, думали о том, каким образом это все сделать не только для дома, для семьи, для людей, которых живут в этой местности, в этом селе. И раз подумал, что очень уместным было бы создать вот этот турнир футбольный, потому что определенную часть времени уделял Григорій Йосипович развитию спорта. Цьогоріч на змагання завітали ветерани Вінницької Ниви. Їхні суперники – Бершадь, Тарас Ямпіль та господарі. Світанок Агросвіт, Шляхова. В цьому селі є люди, які підтримують, пам'ятають тих людей, що робили щось. Я завжди відкликаюсь на такі запроси, щоб приїхати, підтримати. Матч відкриття на майданчику місцевого спорткомплексу господарі та легенди подільського футболу. З перших секунд більш молоді гравці світанку перехоплюють ініціативу, атакують. І ще до перерви не залишають камня на камені від оборони іменитих гостей. 6-0 – результат першої десятихвилинки. У другому таймі гра продовжується за тим же сценарієм. Її більш ніж закономірним результатом стала перемога господарів з рахунком 11-1. Другий матч на полі фаворити турніру – команда Бершаді та Ямпільський Тирас. В складі бершачан – переможця аматорського чемпіонату України 2016 року. Зокрема, воротар Владислав Степанюк. Завдяки його вдалим діям команда за рівної гри тримала свої ворота сухими, натомість лінію воріт Ямполя м'яч перетинав тричі. Не пощастило гравцям Тирасу і в наступній грі з світанком. Програючи по ходу зустрічі 0-2, ямпільчани зрівняли рахунок, але врешті-решт поступилися 2-6. Бершадь проти Вінниці на майданчику зірки аматорського футзалу та професійного футболу. Вадим Чернега, Руслан та В'ячеслав Омельченки разом з партнерами по команді буквально перестріляли своїх іменитих суперників на чолі з Павлом Касановим та Олексієм Рябцевим. 13-2 – остаточний результат матчу. Вирішальний матч змагань – Бершадь-Шляхова. Глядачі чекають рівної боротьби, втім гравці у жовтій формі приголомшують як суперників, так і їхніх вболівальників. На перерву команди йдуть за рахунку 5-0 на користь гостей з райцентру. Другий тайм – груба та нервова гра. Суперечки виникають після кожного ігрового моменту. Світанку вдається двічі вразити ворота суперників, але цього, звичайно, замало. Як результат – 6-2 і кубок переможців їде до Бершаді. Я благодарний всім своїм хлопцям, що вони приїхали, нам допомогли. Ми другий рік підряд доказали, що ми краще на цьому турнірі. Я вважаю, що все по справедливості вийшло, все як мало бути. Бронзовими призерами змагань стала команда Ямполь, яка зламала опір Ниви 4-3. Нагороди поздоровлення від організаторів турніру отримали усі його учасники. Не залишилась у боргу і делегація з обласного центру. У подарунок місцевим прихильникам спорту номер 1 дістався комплект м'ячів. Головна спортивна гордість громади Шляхової – великий футбол. За півроку у селі збудували стадіон, на якому місцева команда вдало грає з суперниками по аматорській першості області. На зимову перерву світанок пішов лідером чемпіонату. У планах керівництва – підвищення команди у класі. Задача поставлена сьогодні – виграти першість області і виграти Кубок Вінницької області. А амбітні плани є. Сьогодні через два роки грати
хоча б в другій лізі. То, що ми сьогодні робимо шляхові, ми робимо для підростаючого покоління, у нас сьогодні 200 учнів у школі, і ця площадка, яка побудована сьогодні для штучного покриття, і цей стадіон, це, в принципі, все для молоді, для прийдешніх поколінь. Ініціатива у Шляховій – гарний приклад для сільських громад інших районів нашої області, вважає очільник футболу Вінниччини Ігор Гатаулін. Адже можливості центру, за його словами, на жаль, обмежені. На сьогоднішній день не заработала програма завода, который мы построили в Борисполе, который предусматривал выделение порядка 15-20 площадок в каждом регионе области, каждой области Украины. Мы надеялись, что хотя бы по меньшей мере в этом году в 7, может быть, в 10 районах Вінницької області будут построены бесплатные мини-площадки. Наступного року турнір пам'яті Григорія Кузика має усі шанси стати міжнародним. У планах організаторів запросити до змагань команди з країн ближнього зарубіжжя.